творче подружжя Ігоря та Олени Шерепот перетворили свій балкон на міні-город, на якому росте зелень, овочі і навіть ягоди. Така ідея до сім'ї прийшла спонтанно, а точніше з початком карантину в Україні. Мама дала нам розсаду, вона на дачі вирощує помідорів і перців. Ну і відповідно кудись її потрібно було дівати, нікуди не виходили і вирішили зайнятися. Посадити помідори і перець. А як кажуть, що апетит приходить під час їжі, ну і ми так потім почали, а давай огірочки, почали дивитися різне відео, а давай салатик, а давай руколу. На даний момент росте базилік, перець, помідори, петрушка, чебрець, тим'ян, полуничка. І експериментуємо, зараз посадили баклажан, подивитися, як він буде, і капуста кольорабі. За технічні моменти на міні-городі відповідає Ігор. Він встановив фітолампи для рослин, щоб компенсовувати необхідну кількість світла, а також зробив поливальну конструкцію, адже на один полив кожні 2 дні витрачається до 15 літрів уже настояної води, бо з-під крана хлорована не підходить. Найважче це, напевно, цей регулярний полив і підживи. Тобто це таке, здавалось би, щось просте, але якщо ти не вслідкував, десь бачиш, що рослинка вже трошки завядає. Кудись їдемо, це ми просимо сусідів. Якщо, наприклад, на 3 дні сусіди до нас приходять і нам тут підливають. Ну і ще, напевно, це саме розсадження, пересадження. Це тут все в землі. Заставляємо кльонку, ну там мене більше дружина займається. Друзів я завжди привожу, і вони їм самим цікаво, хто вже буває. Приходять, ну що там в тебе, на якісь нові помідори є, щось там подивись. То робимо їм постійні екскурсії. Чай він п'ємо з м'яти. Зрештою, результат перевищує всі очікування, а сім'я Шерепот має круглорічний доступ до свіжих овочів, фруктів та іншої поживи з власного міні-городу. Тож експериментуйте і смакуйте і ви!